В Одесі стартував традиційний вже п'ятий відбір до рейтингу 100 впливових одеситів. Містяни та експерти знову повинні обрати найвпливовіших, на їхню думку, одеситів. Претендентів наразі вже 395. Проте ця кількість зросте. Кожен має право запропонувати оргкомітету проєкту свого кандидата. Результати рейтингу стануть відомі вже за місяць. Длится он будет до 15 июля. На сайте Одесса Медиа любой желающий может зайти и раз в сутки проголосовать от 3 до 20 человек, которых он считает влиятельным. Параллельно все это время будут голосовать эксперты. И 15 июля мы представим вам и результаты онлайн-голосования, и результаты экспертного голосования. Со всеми ими можно будет ознакомиться на сайте. Експерти вже кажуть, що очікують несподіваних результатів, зважаючи на старт виборчої кампанії до парламенту і зміни політичних тенденцій. Сьогодні, я думаю, що буде абсолютно новий рейтинг. Він абсолютно буде відрізнятися від того, що є, тому що у нас помінялась власть, це дуже важливо. Крім цього, не тільки поміняються должності, не тільки поміняються персоналі, в любом случае у нас меняется система. Мы видим даже народный депутат этого созыва Верховной Рады, и мы понимаем, что совсем другие народные депутаты будут в новом парламенте. Онлайн-голосування буде тривати до 14 липня, і вже наступного дня стануть відомі результати експертного та народного голосування. Після цього відбудеться офіційна церемонія нагородження переможців рейтингу 100 впливових одеситів.